В останню неділю жовтня в Україні стрілки годинників переведуть на годину назад. Законодавчу зміну часу двічі на рік закріпили постановою Кабінету міністрів номер 509 від 1996 року, а саме про порядок обчислення часу на території України. Для чого ж переводять стрілки годинників і чи є від цього економія, журналісти Суспільного запитали у доктора технічних наук Віктора Коваленка, а також у доктора наук з Держуправління Даміра Бікулова. Якщо приватне домогосподарство повністю перейде на діяльність протягом світлового дня, то деяка мінімальна економія буде спостерігатися за рахунок зменшення витрат на освітлення. Другий блок – це стосовно промисловості. Я вважаю, що буде такий же мінімальний ефект з енергозбереження за рахунок економії на освітлення. Набагато більш ефективним було б перевести підприємство повністю на нічний тариф. Існує кілька досліджень, які свідчать, що переведення годинника в Україні, воно дозволяє економити в цілому не більше 0,5% від загального енергоспоживання. І аналіз, проведений в 2017 році, ще більш уточнений, показав, що ця цифра ще більш скромніша і не сягає не більше 0,3%. Головне завдання, як кажуть, що зробити зручніше людям, щоб було по-світлому йти на роботу. Тобто кажуть, що це вуличне освітлення, що це саме ті гроші громад, які використовуються як плата за енергію. Комендантська година також має значення, коли вона закінчується. Тобто зараз це, напевне, ніяким чином не економічне питання, а більш безпекове питання та більш питання зручності для громадян. Поки ж фахівці підраховують рівень економії для різних галузей України, журналісти Суспільного поцікавилися у лікарки-терапевтки Наталії Демиденко, а також психотерапевтки Анни Прішутової, чи впливає переведення годинників і як саме на самопочуття. Деякі пацієнти, навіть більшість, скаржаться на те, що вони мають поганий сон, сонливість в день, погіршення загального самопочуття, роздратованість, зниження працездатності, загострення хронічних захворювань та інші симптоми. Я рекомендую лягати спати раніше, звісно, це прогулянки на свіжому повітрі і профілактична доза вітаміну D, а з приводу цього вас проконсультує ваш лікар. Зміна в годину – це людина адаптується десь приблизно тиждень-два. Ну, це найбільший термін. Ми можемо трошки підготуватися. Тобто ми можемо заздалегідь починати трошки зсувати свій графік, коли ми йдемо до сну, до ліжка, коли ми прокидаємося, щоб потім було воно трохи легше. Треба добре спати. Треба уважно відноситися до своєї дієти, харчуватися правильно. Треба, щоб був баланс між активними якимись вправами, справами, поведінкою, і відпочинком, роботою і відпочинком. І жити, наскільки це дозволяє ситуація, повноцінним життям. Все. Перехід на зимовий час цьогоріч відбудеться 29 жовтня о 4-й ранку. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.